Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую класичний французький цибулевий суп. На 20 грамах масла та 2 столових ложках олії підсмажимо 4 нарізані цибулі. Посолимо. Поперчимо. Та додамо половину чайної ложки молотого чебрецю. Смажимо до гарного золотисто-коричневого кольору. Потім додамо 100 мл шампанського або просекко. Далі додамо 600 мл курячого бульйону. Посолимо та варимо без кришки ще 10 хвилин. На олії підсмажимо декілька шматочків багету. Суп нальємо до мисок для запікання. Покладемо шматочки багету, скибочку сиру та ще притрусимо натертим сиром. Бажано використати сир Грюєр. Запікаємо 5 хвилин в гарячій духовці на 200 градусів в режимі гриль. Цибулевий суп виходить просто чудовий. Спробуйте, не пошкодуєте. От і все. Підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!